Мешканець будинку Роман говорить, прокинувся від вибуху та почав оглядати наслідки. Бачу, тут лежить жінка. Жінка лежала ось тут. З цієї сторони в неї, виходить, от вони розірвали ногу. Я її швидко наложив турнікет, забінтував, і рядом ще лежала жінка біля, ну вона вже 200-та була, і біля 200-ї жінки лежав її син. Він був дуже поранений, тому що в нього були осколки і в голові, і в шиї, і в ногах, то також швидко наложили турнікети, що зміг, те зробив, щоб зупинити кровотечу. Ігор в цей час повертався з роботи. Жуткий зрив. Чуть-чуть навіть по ушам так серйозно вдарило. Йшов ще вдвоєм з двома сотрудниками. Один упав, другий побіжав в сторону. Ну, коротше, паніка така. Чоловік каже, у цьому мікрорайоні у нього проживають друзі, тож одразу пішов до них. Та тут кошмар, що творилось. Люди, все в кучі. Ну, по крайній мірі, я зрозумів, що тут людям все допомагали, все було нормально. Тобто, ну, як-то так вийшло, що, по-моєму, ніхто тут не залишився в стороні, тому... Волонтери Червоного Хреста розгорнули палатки, де людям надають медичну та психологічну допомогу. Начальник оперативного штабу Червоного Хреста Аркадій Дабаген розповів про наслідки удару. Трьох загиблих, один, за інформацією, це дитина, загибла людина, і є дуже значні пошкодження самої цивільної інфраструктури, практично вибиті вікна, і люди опинились на вулиці. Станом на 22.00 відомо про трьох загиблих, серед них дитина. Ще 14 людей поранено. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич у Телеграм. Богдана Будолуца, Роман Волинський. Суспільне новини. Миколаїв.